І, звичайно, з броварів надходить все більше деталей тієї трагедії, яка там сталася. Ця трагедія буквально нас прибила з Іриною щойно, тому що всі ми вірили, сподівалися, що обійшлося якнайменшими втратами там. Однак реальність інша, та інформація, яка надходить від Національної поліції України, від її очільника Ігоря Клименка, викликає справді шок. Ми зараз бачимо, власне, цей допис на наших екранах. Ігор Клименко повідомляє дослівно таке. Сьогодні вранці, 18 січня, у Броварах розбився гвинтокрило ДСНС. Внаслідок авіакатастрофи загинуло керівництво МВС, міністр, перший заступник міністра та державний секретар МВС. Всього наразі відомо про 16 загиблих, з них двоє дітей, з них дев'ятеро перебували на борту гвинтокрила. 22 потерпілих перебувають в лікарні, з яких 10 дітей. На місці працюють всі профільні і спеціалізовані служби. Триває огляд місця події. Величезна біда, величезна трагедія. Тобто на борту цього борту, на борту цього гвинтокрила перебував міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник і також інші високопосадовці МВС. Вертоліт впав у житловій зоні у кварталі Броварів поруч із дитячим садком. І видно із тих кадрів, з місця події, що пожежа охопила доволі значну площу, оскільки там було пальне у баках, яке загорілося. І, очевидно, внаслідок падіння уламків цієї пожежі також зачепило і дитсадок, який був поруч. Госпіталізовано дітей, як ми вже чули, двоє загинуло дітей, на превеликий жаль. Величезна біда. І, власне, зараз ця інформація насправді шокує нас. Важко підібрати усі коректні слова, правильні слова в такому... В такій ситуації величезне співчуття усім близьким загиблих у цій трагедії, яка, звичайно, зараз в цей момент перекриває собою все інше, що відбувається навколо. Лише ми починаємо оговтуватися від біди у Дніпрі, від російського теракту там. Якось така ситуація виникла у Броварах. Що це було? Чи це несправність гелікоптера, людська помилка, інший фактор, можливо, диверсія? Я думаю, що зараз жодну версію виключати не можна. Ми в стані війни з ворогом, коли на борту, у повітрі, на борту літального апарата перебуває найвище керівництво держави, от на рівні міністра і керівництва силових структур, то виключати саме навмисні якісь дії з боку ворога, спеціальні дії, тут ми не можемо. Звичайно, це, вочевидь, зараз не є якоюсь основною версією. Версій поки що багато і всі вони рівні між собою. Однак будемо стежити за іншими деталями і оновленнями стосовно цього інциденту, стосовно величезної трагедії, яка у Броварах буквально щойно відбулася.